Усім привіт! Ми розпочинаємо новий влог. Сидимо тут на лавочці біля фонтанчика. У нас посидить фонтанчик. У нас є трошки часу відпочити. Да? Я йду на масаж. Продовжую цього літа ходити на масаж. Але вже ходжу два рази на тиждень. Що, тобі заважає моє волосся? О. Жарко. Да? Вчора на дощику. Пишіть в коментарях, як ви проводите це літо. А ми розпочинаємо нове відео. Запрошую вас до перегляду. А тепер я вас запрошую разом розхламитися. Зібрала деякі речі, сьогодні вам покажу, що викидаю, що віддаю. Продавати нічого з того, що відібрала, не збираюся. Знаю, ви дуже любите відео з розхламленням, тому підтримайте мене пальчиком вгору, напишіть у коментар. І якщо ви дивитеся це відео без підписочки, то запрошую вас підписатися на мій канал. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Зібрали у пакет конструктор. Кирил його не складає, але жаліє комусь зараз віддавати. Тому ми його зібрали у пакет і віднесемо до нашого дідуся. Буде гратися там. Балкон. Перейшла я сюди. Тут у мене макулатура, я вже ось її зібрала у коробочку з Єви. Тому що спочатку викладала отак стопочками одну на одну ці коробочки всі, якісь папірці. Збирала в школу макулатуру, думала візьмемо, все віднесемо, але поки ще та школа через 2 місяці. Потім це все тягнути доведеться мені, Кирилу буде важко, тато наш на машині не захоче везти макулатуру, тому що на бензин зараз витрачається набагато більше, ніж коштує оцей кілограм нещасний. То я думаю, зараз я це все спакую в коробки, в картонки і просто винесу на смітник. Нехай ті, хто збирає макулатуру, складуть собі на возики. У них є якісь такі приспособи, щоб тягати, а не носити коробки, ящики, папірці. Ось ці всі упаковки збирають і здають потім у пункти збору макулатури. І бачила один по дорозі на масаж, але нам іти туди далеко. І це всі ці копійки, воно того не вартує. Тому я вирішила це останній раз, коли я ось так збираю макулатуру, по мірі того, як буде щось набиратися, просто буду виносити і не буду заморочуватися. Отже, зараз це все тут поприбираю, поскладаю, потім або ще вимию підлогу. У нас, до речі, окрім цих стільців, це хазяйські стільці, вони стояли у нас у залі. Я їх виставила сюди з дозволу хазяйки. І ось тут у нас сушилка стоїть. І все. У нас на балконі чисто. Так, тут сушиться кепка Кирила. А вон там на підвіконні у мене теж речі на викидосик. Пройдемо ще по них. Багато, кілька днів сюди складала, передивлялася все. Зараз якась у мене така знову з'явилася мотивація розхламлятися, викидатися. Хоча нібито вже, що могли, вже повикидали, але ні, все ж таки знайшлися. Так, з дитячих іграшок ось якийсь котик дерев'яний. Це, по-моєму, хтось дарував Кирилу, так він валяється, сказав, що можна викинути. Ось такий восьминіжок, так. Також хтось подарував Кирюшки. Винесемо чи віддамо, побачимо.
Це з іграшок. Тут ще перебирали канцелярію. Не вдало я купила ось цей набірчик. Думала, що він підійде для циркуля, але це виявилися просто стержні для олівчика. Коштував, по-моєму, чи 7 гривень. Викину, не потрібно. Так, тут у нас ще дитячий одяг. Така ковтинка з Скубі-Ду, вже маленька на Кірюшку. Ось такі штанці Бетмен. Ще маленькі кросівочки. Також будемо віддавати. Несу це в місце добра. Відразу буду складати у пакет. В школі роздавали ось такі жилетки з відбивачами. Валяється вона в нас, валяється. Не знаю, навіщо моєму синові така жилетка. Він її спеціально не надягатиме, щоб його там автомобілісти бачили. Ну, просто у нас були якісь такі періоди, що дітей дуже часто збивали на дорозі. І в школярам роздавали такі жилетки. Також її віддам. Так, з канцелярії три стругачки. У нас світла немає, якось сонечко зникло. Я знімаю на підвіконні. Так, отакі папірці, не знаю, залишити, не залишити. Кірюшка колись випросив у мене в АТБ купити йому такі стікери. Вони йому не потрібні. Також серед гуаші, яка була в шкільному наборі, закінчилась лише ось така голуба. То я десь знайду, де поштучно продаються гуаші, і просто в набір додам. А цю я викину. Ось така поробка також розвалилася. Буду викидати. Ось такі штуки також сюди кидаємо. А так, шкільне. Це також зараз на макулатуру винесу. Це зошит з англійського, якийсь рваний. Також це зошит з англійського. Я досліджую світ інформатика, мистецтво. Деякі прикольні малюнки я повирізала і собі на зберігання забрала. Складаю на пам'ять собі. Ну, поки що, думаю, мені треба, а далі як буде, так побачу. Бо іноді я люблю щось переглядати, а іноді вважаю це абсолютним хламом. Також викину направлення на КТ, мені давали, я так і не ходила. Ходила на масаж, бо в мене дуже боліла щелепа. Також я буду викидати диск. Я вже після того, як зробила КТ зубне, то вже кілька разів лікувала зуби, і вже КТ це не є достовірним, не є актуальним, потрібно буде заново переробляти, якщо що. Ага, я ще сюди поставила ось цей крок номер 3 з набору ламінування з Аврори. У мене на каналі є відео, обов'язково переходьте зверху, залишаю посилання, як я робила ламінування наборчиком з Аврори. Ось цей крок особисто для мене абсолютно не потрібний. Тут крем-масло, я брови такими засобами не мажу. В них не бачу потреби, алергічних реакцій, слава Богу, у мене немає. Кого є, то, звичайно, потрібно таким користуватися. Також з косметичного хочу викинути альгінантну маску. Мені свекруха насипала, коли від'їжджала за кордон. Вона брала косметику, перебирала і відсипала мені альгінантку. Вона мені не подобається. Взагалі, у мене на будь-які маски висипання. Ось так. Трошки її залишилося, також викину. Також, на жаль, буду викидати ось цю щіточку і зарядочку від неї. Це з Єви. Дуже класна щіточка. Вона мені прослужила більше, ніж рік. Я її жодного разу не заряджала. Класно очищувала шкіру. Правда, я не щодня нею вмивалася, але мені дуже подобалася. Зараз вона коштує, я бачила в Єві, 179 гривень. Я купувала, по-моєму, за 250. Вона не заряджала. Заряджається. Сіла і все. Як я не намагалася ось це підключити в різні блочки, в кабельки, нічого не підходить. І в мене навіть був такий роз'ємчик інший з чогось іншого, не знаю, з ліхтарика, можливо, також не працює. Ну, така вже тепер непотрібна річ, шкода, але буду викидати. Але щіточка дійсно класна, і, можливо, я обов'язково повторю покупку. Тут ще ось пусті пляшечки від парфумів. Дуже класні. Hugo Boss
І ця дуже гарно пахли. Ось ця взагалі, мій чоловік дуже часто купує саме ось цей парфюм. У мене, до речі, просили показати, якими парфумами користується мій чоловік, і про них розповісти. Якось все не доходить до того відео руки, але я колись обов'язково разом з чоловіком вам розкажу про них. Цей ось Hugo Boss Battle Oud. Кльовий. Дуже гарно пахне. Пірамідку зараз вам також ставлю з боку, можете почитати. Закінчилося. Це вже в нього, не знаю, чи третя, чи четверта пляшечка. Так, і ось щітки зубні Кирилова чоловікова. Кирил зараз користується електрощіткою, чоловікові купила нову. Від ватних паличок контейнер. Ой, також викидаю. Старі батарейки зараз в під'їзді. Буду виносити макулатуру, викину. У нас стоїть пляшка спеціальна для батарейок, які не працюють. І також хочу піти в Аврору купити собі новий сантиметр, а ось цей розхламити. Бо вже стидно таким мірятися. Чесно, міряюся дуже рідко, дуже-дуже. Викидаю. Так, це все. Дякую, що додивилася це відео до кінця. Обов'язково скоро побачимось. Бережіть себе.